За останні роки аграрний сектор України укріпив свої позиції як локомотива економіки, про що ми багато говоримо, але втратив дуже багато в плані свого потенціалу. І навпаки, я хотів би сказати, що сьогодні аграрний сектор знаходиться під загрозою. Під загрозою багатьох факторів, тому що як такої політики розвитку цього важливого для нашої держави сектору, вона відсутня, дана політика. Тому новий курс, як і для держави, так і для цього сектору, він не просто потрібен, це величезна необхідність сьогодення. І як сьогодні сказала правильно Юлія Володимирівна Тимошенко, що часу обмаль. Лише тільки 9 місяців до слідуючих президентських перегонів ми повинні сформувати команду однодумців серед аграріїв, які не заангажовані якимись інтересами великих структур, а які вболівають за сектор, які вболівають за українські громади, за території, тому що сільське господарство, аграрний бізнес лише той потрібен для української держави, для українських територій, це той, який інтегрований з населенням, з територіальною громадою. Тому дана політика, вона конче необхідна. І вироблення її – це справа не якихось лідерів, це справа самих аграріїв. Це ініціатива тих, хто працював і хоче працювати багато років в даній сфері. Перша проблема – це невизначеність стратегії держави щодо ринку землі. Позиція більшості аграріїв – ринок потрібен, але лише тільки тоді, коли ми будемо відчувати, що громадянин держави захищений з усіх боків. Ми не можемо продавати головну цінність нашої держави, що закріплена в Конституції, в умовах абсолютного безладу в судах, абсолютного безладу в виконавчій владі, в системі юстиції. Ми це бачимо сьогодні на багатьох десятках, сотень прикладів рейдерських захватів. Це величезна загроза в цілому для нашої держави. Сьогодні відсутні будь-які стратегії підтримки аграрного сектору. Ті пільги або ті можливості, якими користувалися аграрії на протязі більше 20 років, вони сьогодні знівельовані, хоча за цей період сектор показував ріст. І вони знівельовані, і середній, особливо малий фермер, учасник цього ринку, він взагалі став абсолютно неконкурентні умови з нашими світовими колегами, які являються на цьому вузькому ринку світовому нашими конкурентами. Ми не конкурентні з боку нашої держави. Так, ми виживаємо попри все, але це неправильна стратегія держави. Це величезна потреба. І слідуючий етап. Україна має важливе значення і перспективу стати величезним світовим хабом здорового харчування, що є сьогодні важливою потребою у світі і стратегічним довгостроковим трендом. Ми маємо на то можливості, як і в кількості землі, так і збережену на даний час поки що екологію. Ми на законодавчому рівні повинні жорстко відрегулювати систему контролю. Головної стратегії, головної, я не кажу, що виключно так, а головної стратегії повинна бути це зацікавленість тих, хто працює в землі, вирощувати високоякісну, екологічно чисту продукцію з величезною додатковою вартістю. Тобто мова йде про створення інфраструктури глибокої переробки. Я думаю, що це створить і подвоїть, і потроїть можливості нашої держави, можливості бюджету і валового доходу кожного з громадянина. Займатися сільським господарством потрібно, щоб стало модно, трендово, щоб молодь, і не лише тільки молодь, займалися даною сферою діяльності, даним бізнесом з задоволенням. Не від того потреби, що іншого немає, а з задоволенням, бачачи в цьому величезну перспективу. Я був один з учасників процесу написання цього меморандуму. І саме головне, що даний документ, напевно, перший раз за історію незалежності України був написаний самими аграріями. Це була кропітка праця між учасниками ринку, між середніми, великими аграріями, малими фермерами, в діалозі з багатьма політичними силами. Політична сила «Батьківщина», особисто Юлія Володимирівна Тимошенко, відгукнулась на цей діалог і дала можливість написати даний документ самим тими людьми, хто ініціює, самим тими людьми, які прийшли за потребою захисту інтересів цього сектору. І даний документ, напевно, це перша цеглина чи перша така фундаментна частина, про що говорили сьогодні в програмі нового курсу України, тому що це ініціатива самих учасників, а політична сила бере на себе зобов'язання виконувати. Цей документ – це є хребет або головна архітектурна складова тієї аграрної політики, яка виробиться, я думаю, на протязі декількох місяців і буде представлена в осені, як сьогодні презентувала Юлія Володимирівна.